Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Окрім добрих новин з Європи, від Німеччини, Великої Британії, Франції, ми, звичайно, що пильнуємо, що ж там за океаном відбувається. Там триває діалог між президентом Байденом і його адміністрацією і політичними опонентами демократів, республіканцями, особливо трампістською групою, яку представляє і спікер Палати представників Майк Джонсон. І ті залишаються непоступливими стосовно компромісу і рішення оборонної підтримки України у цьому році. Наразі ж у Конгресі прийняли тимчасове фінансування уряду Сполучених Штатів до березня, тобто фактично уникаючи цього шатдауну, замороження усіх урядових процесів, адміністративних, Конгрес виділяє фінансування такої роботи урядової лише на декілька місяців. Річного бюджету, такого фактично річного плану і не було проголосовано. То вони у грудні були змушені вдаватися до таких невідкладних заходів, як голосування на кілька місяців, а тепер уже бачимо і в січні так само переголосували для того, аби продовжити ще там на місяць-півтора роботу уряду. В такому стані доводиться працювати американським органам влади. От якраз напередодні, на днях, так, президент США Джо Байден зустрівся з лідерами Конгресу. Якраз на цій зустрічі вони обговорювали потенційну допомогу України і оцей закон про національну безпеку. І от вчора з'явилася заява Джо Байдена після цієї зустрічі по підсумках того, як вона прийшла. І от я зацитую, що сказав Байден, каже, що я думаю, що переважна більшість членів Конгресу підтримують допомогу Україні. А питання в тому, чи буде невелика меншість далі затримувати її, що буде катастрофою. Тож видно дійсно, що наразі тривають все ще дискусії, рішення все ще не прийнято. От ми бачимо якраз момент того, коли Джо Байден вирішив вийти і прокоментувати те, як воно там відбулося на днях. Але загалом інозмі американські масово почали такими своїми інсайдами писати, що там відбувалося після цієї зустрічі. І от, наприклад, Джо Байден кажуть, що готовий вести перемовини з республіканцями, готовий піти на поступки. І це пов'язано не лише з забезпеченням допомоги Україні, але й з критикою серед американських громадян, які не схвалюють його теперішньої міграційної політики та закликають її посилити. І от, наприклад, для обговорення фінансової допомоги, тоді, коли Байден зустрічався з конгресменами, оця зустріч в Білому домі, дуже багато про неї також написали Нью-Йорк Таймс, і кажуть, констатують журналісти, що мало що ця зустріч дала для виходу з глухого кута в питанні стосовно допомоги нашій державі, оскільки спікер-республіканець Майк Джонсон наполягав на посиленні заходів щодо боротьби з імміграцією. І навіть вже Трамп висловився в соцмережах свою думку стосовно всього, що відбувається. І от також дуже так критично ставиться, каже, що не треба укладати угоду щодо кордону взагалі, якщо ми не отримаємо все, щоб припинити навалу мільйонів і мільйонів людей з нізвідки для нашої колись, але недовзі знову славної країни. Ну, натякає на те, що він обов'язково переможе на нових президентських виборах. Тож бачимо, що ці дискусії тривають. Президент США готовий йти на поступки, готовий розмовляти, але наразі, як бачимо, що рішення ще не прийняте, його дуже активно обговорюють. Трамп справді активно подалює цю тему закриття кордону з Мексикою, і дослівно його заява звучить так, що не думає, що нам взагалі слід укладати якусь компромісну угоду з демократами, мається на увазі, про кордон, якщо ми не отримаємо все необхідне, щоб припинити вторгнення, вони це називають вторгненням. От російське вторгнення в Україну є, так? А вони, по суті, трампісти, і Трамп проводять абсолютну аналогію, ставлять знак дорівнює між цими явищами, російською агресією і тим, що в них там мігранти групами кордон перетинають з Мексикою. Вторгнення мільйонів людей у нашу колись велику, яка знов стане великою країною. Ну, коротше кажучи, знову ця популістична риторика з боку Трампа. Байден в той же час в короткому коментарі прямо на подвір'ї Білого дому журналістам американським сказав, що його колеги-республіканці, на його думку, на думку президента США, сильно пошкодують про те, що вони зараз не підтримують оборонну допомогу Україні, але в якому сенсі пошкодують, і чи такі аргументи дещо емоційні впливають на ситуацію, чи чують Байдена, власне, його колеги-республіканці. Про це поговоримо із гостем нашого ефіру Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник, з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаємо вас, доброго ранку і слава Україні. Добрий ранок, героям слава, вітаю, студія.
Тож, бачимо, непроста ситуація цього такого полеміки, такої протистояння між республіканцями і демократами у США триває і позначається на постачанні боєприпасів українському війську. І от, власне, слова Джозефа Байдена про те, що мої колеги-республіканці, якщо не підтримають, то сильно пошкодують про це. Вони чого стосуються? Що Байден мав на увазі? Чи це означає, що американське військо в майбутньому буде воювати безпосередньо у Європі, захищаючи партнерів по НАТО? Чи якісь інші сценарії мав на увазі американський президент? Американський президент, я думаю, мав на увазі те, що перш до того, як будуть воювати американські солдати, Америка втратить лідерські позиції в західному світі. Взагалі, в світі вільних країн вона втратить лідерські позиції. Партнери не будуть довіряти просто Америці, якщо вона втратить зараз Україну. Тому що Україна в глобальному сенсі це третя і остання лінія оборони Заходу від персоналістських режимів. Ми бачили Афганістан, вихід Заходу Сполучених Штатів з Афганістану, з Іраку. І зараз, якщо буде програш в Україні, то об'єднана ота вісь, яка сформувалася, Китай, Росія, Іран, КНДР, вони будуть диктувати порядок денний і як себе вести. Так, Трамп може перемогти, зараз не давши допомогу Україні і спрямувавши начебто кошти всередину на вирішення вторгнення, як ви сказали, але на зовнішньому контурі Америка вже не буде великою, як він того прагне. Тому велич Америки починається з стійкості України.